14 квітня у Великий четвер у митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові урочистою літургією Вечері Господньої розпочалося пасхальне тридення. Перед початком спільної молитви молодь привітала священників та архієпископа М'ячеслава Мокшицького з днем встановлення таїнств священства та Євхаристії. Згодом митрополит висловив глибоку вдячність Господу за всіх священників, які служать у Львівській архідіецезії. Проповідь на месі виголосив отець Славомір Зелінський, директор загального душпастерства. Ізраїльтяни щороку святкують свято Пасху, тобто прихід Господа, котрий osoby żyjące we wspólnotach zakonnych, kochani w Chrystusie, bracia i siostry. Після літургії Вечері Господньої на згадку про ув'язнення Ісуса митрополит переніс Пресвяті Дари на вівтар виставлення, що символічно представляє темницю, де було ув'язнено Христа. Там розпочалася адорація Євхаристійного Ісуса. Про роздуми над стражданнями і мукою Христа сьогодні промовляють всі літургічні знаки. Зокрема, з вівтарів знято всі прикраси і білі скатертини обруси. Пустий і голий вівтар символізує страждання Ісуса Христа і смуток церкви. Оголеними церковні вівтарі залишаться аж до Великої Суботи.